Hi, my name is Elena Biketova, and I'm a Democracy Fellow at the Center for European Policy Analysis. CEPA has been focusing on Russia's full-scale invasion of Ukraine, and a key part of our work is understanding the impact of the war on Ukrainians and how the West can help strengthen Ukraine's resilience. Today, I will speak with Pavlo Kyrylenko, head of the Donetsk Oblast Military Administration. Пане Павле, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, сьогодні Донецька область є одним із регіонів України, які найбільше постраждали від війни з Росією. На яких фронтах ведуться найінтенсивніші бої зараз? Найбільш інтенсивні бої тривають на Бахмутському, Мар'їнському або Мар'їнсько-Вугледарському напрямку та Лиманському напрямку. Це найгарячіші напрямки, проте вони мають різні тенденції. На Бахмутському напрямку бойові дії містять вже і мають в собі наступальний характер, Лиманський напрямок – оборонний характер, і Мар'їнсько-Вугледарський напрямок вже також мають наступальний характер. Там, де я слово і застосовую формулювання наступальний характер, це мається на увазі наступальні дії з боку Збройних сил України. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Павле, ви зазначали, що Росія використовує тактику випаленої землі у своїх військових діях. Чому, на вашу думку, вони використовують цю стратегію? По-перше, не маючи успіхів і тих, на які вони розраховували на фронті, Російська Федерація просто демонструє всьому світу, Україні, свою нелюдяність, свою взагалі те, що для них будь-які правила війни, міжнародні конвенції просто не писані, що вони їх не дотримувалися і не будуть дотримуватись, і саме їх злість і неспроможність досягти результату, вона проявляється на тому, що вони нищать цивільні міста, як по лінії фронту, звісно, фактично вся лінія фронту в Донеччині зруйнована, так і відносно віддалені від лінії фронту міста, населені пункти, невеличкі навіть, вони руйнуються Російською Федерацією із всіх видів озброєння, яке тільки мається у них. І, звичайно ж, ніхто в даному випадку не обирає там цивільна інфраструктура критична, місцеве населення, і тому така велика кількість жертв серед місцевого населення, тому що в Донецькій області зараз проживає 492 тисячі осіб, а це доволі велика цифра, і приблизно 51% зі всієї території області перебуває під контролем української влади. А не могли б ви якраз трохи пояснити, як відбувається евакуація мирного населення Донеччини? Куди переселяються люди з Донецької області після евакуації? Так, евакуація відбувається по відпрацьованому алгоритму, прийняті постановчі документи, це підзаконні нормативно-правові акти Кабінетом міністрів, на підставі яких населення евакуюється. Є введено обов'язкова евакуація, вона прийнята фактично і діє вже протягом року. З 2 серпня 2022 року проводиться обов'язкова евакуація на території Донецької області. Також ми застосовуємо ще більш, скажімо, такий жорсткий механізм, це обов'язкова евакуація в примусовий спосіб, це сімей з дітьми, їх батьків з дітьми, там, де є діти неповнолітні, особливо це стосується лінії фронту. Весь маршрут логістичний від лінії фронту, де забирають сім'ї, він здійснюється силами військових адміністрацій, тобто районних військових адміністрацій, місцевих військових адміністрацій, підрозділами Національної поліції, це всім відомим вже на всю державу і за її межами підрозділом Білий Янгол Національної поліції і підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Далі люди з лінії фронту на спеціалізованих автомобілях вивозяться до пункту їх тимчасової дислокації, де надається психологічна допомога, харчування, передягнутись люди можуть, отримати одяг і далі вже
залізницею прямують до визначених областей. У нас іде алгоритм визначення областей, тобто заповнення місць там в однієї області, наприклад, потім переходимо до іншої. Зараз ми співпрацюємо з Житомирською області, до прикладу. Тому маршрут, логістика, поселення людей в місця компактного проживання, відразу ж виплати на місці, отримання гуманітарної допомоги, гігієнічних наборів тощо, це все відпрацьовано і це вже робиться, фактично виконується з початку активних бойових дій і з початку повномасштабного вторгнення. Пане Павле, дякую, що пояснили. Я так розумію, що зараз ми говоримо про Житомирську область, так? А взагалі є якісь регіони, куди переселяються люди з Донецької області? Чи так не можна сказати? Тимчасово переселяються, звичайно. Якщо не брати ті, які евакуюються, яких ми евакуюємо, тобто це середній і нижче рівень доходу у жителів, а ті, які можуть на власному автотранспорті або там залізницею, залізничним транспортом, автобусним сполученням виїхати, вони розселяються, велика кількість прийнята. Це Дніпропетровська область і місто Дніпро безпосередньо, Полтавська область, Черкаська область, Чернігівська область, центральна частина, Київ, Київська область, Західна Україна, якщо брати, це Львівська область, частина взяла на себе, Закарпаття, Вінниччина. І тому навіть можна просто порахувати по відсоткам, але фактично люди розкидані по всій території, тому що 492 тисячі я зараз назвав, це кількість населення, а на момент повномасштабного вторгнення проживало постійно, це в 2/3 підконтрольній території області, 1 мільйон 810 тисяч осіб. Зрозуміло. Дуже дякую вам за ці цифри. Якщо говоримо про інфраструктуру, то чи знаєте ви приблизно, скільки в Донецькій області зруйновано житлових будинків, шкіл, лікарень? І як щодо об'єктів критичної інфраструктури, скільки часу знадобиться для відновлення? Часу, звичайно, знадобиться. Відверто, я бачу, що навіть з нашою перемогою це роки для того, щоб бути максимально ефективними. Якщо брати по зруйнованим будинкам, об'єктам інфраструктури, то тільки приватних житлових будинків станом на сьогодні, можна навіть так сказати, зруйновано фактично 81,5 тисяч приватних житлових будинків. 5400 – це багатоквартирні будинки, або зруйновані повністю, або пошкоджені. Об'єктів інфраструктури більше 1300 об'єктів соціальної інфраструктури, тобто школи, садочки, лікарні, інші освітні заклади, 260 об'єктів життєзабезпечення і транспортна інфраструктура, якщо брати, це мости, основні транспортні розв'язки, переправи дорожні, більше 90 одиниць зруйновано по Донеччині. Тобто це фактично в Україні, мабуть, найбільша цифра руйнувань, які принесла війна саме на Донеччину. Але саме Донеччина є ключовим форпостом, який стримує ворога, і саме тут війна почалась у нас фактично з Криму, але активні бойові дії на Донеччині, тому ми зробимо все, щоб вона тут і завершилась нашою перемогою. Обов'язково ще поговоримо про стратегії відновлення області, але якщо говоримо зараз, то от ви назвали цифру 492 тисячі осіб зараз проживає на контрольованій частині Україною. Так? Чи можуть взагалі, от які головні виклики, з якими стикаються ці люди? Чи можуть вони отримувати зарплати, пенсію, гуманітарну допомогу? І назвіть, будь ласка, ще раз, тобто цей відсоток території Донецької області, який зараз контролює Україна? Україна контролює наразі близько 51% території загальної. Якщо третина території області була тимчасово окупована з 2014 року, ми повинні це розуміти, 2/3 фактично контролювалось на 24 лютого 2022 року, тому що війна на Донеччині
І в Україні розпочалась не 24 лютого, повномасштабна війна розпочалась 24 лютого. Війна триває з травня фактично 2014 року. Тому ті люди, які проживають, це і місцеве населення, звичайно, це керівництво військових адміністрацій, там, обласна військова адміністрація, я як очільник, я постійно перебуваю тут. Не можна керувати такою надскладною областю, і, вибачте, дистанційно, там, перебуваючи десь навіть поруч. Повірте, це, воно не буде працювати так. Те, що важко тут, сказати, що важко, нічого не сказати, але ми не про це. По людям. Ви спитали, як люди, чим вони забезпечені. Продукти харчування, продуктові набори, гігієна – це все в такому сталому, методичному порядку все здійснюється. Опалювальний сезон проходять, це газопостачання, теплопостачання здійснюється в тій чи іншій громаді в залежності від сталості газопостачання. Газопостачання нами було відновлено в області, там, де це можливо, в ключових громадах воно є. Тобто опалювальний сезон проходить з газопостачанням. Де немає, є альтернативні види опалення. Люди в лікарнях, лікарі, є релоковані наші медичні заклади, вони працюють по всій території України і відповідним чином отримують заробітну платню. Критична інфраструктура, великі підприємства – це Вода Донбаса, Донець, Теплокомуненерго. Люди працюють, є певні складнощі з отриманням ними заробітної плати в частині оплати, тому що населення фактично сплата населенням за комунальні послуги, вона вкрай низька. Це в загальному трохи більше 20%. Тому, звичайно, це не є приводом не сплачувати заробітну плату, тому ці питання вирішуються в такому терміновому порядку за кошти обласного бюджету. Далі, по критичній інфраструктурі, це вугільні підприємства, вони працюють там, де можуть функціонувати. Вугледобувна галузь, вона не зупинена на території Донецької області, шахтарі так само працюють і отримують заробітну плату. Як би складно не було, але я вам точно можу сказати, що на Донеччині життя продовжується. І ми не просто тримаємось, ми робимо все заради нашої спільної загальної перемоги. Це 100%. Пане Павле, якщо можна ще детальніше про економічну ситуацію запитати, чи приїхали, можливо, підприємства, чи залишилися люди зайняті в регіоні? Підприємства релоковані, частина підприємств. Звичайно, великі машинобудівні підприємства, наприклад, того ж Краматорську, частина з них релоковані. І я був таким прибічником цієї релокації і максимально сприяв цьому. Багато підприємців від мікробізнесу, малого, середнього бізнесу так само релоковані по території. От як я називав, люди, які переїхали: Дніпро, Полтава, Черкащина, Чернігівщина, Київ, Київщина, Вінниччина, Волинь, Львів, Закарпаття, вони переїжджають. Багато людей, особливо ті, які виїхали з початку активних бойових дій і, скажімо так, добровільно, вони виїхали, розуміючи, що свій там малий бізнес вони з собою релокують і вони його перевозять. Але спілкуючись з людьми, я скажу, що люди готові повертатись, відбудовувати Донеччину і працювати. Не всі, звісно, але ті, хто звик до своїх домівок, і ті, хто готові відновлювати Донеччину, таких буде великий відсоток для відбудови і відновлення, і для повернення їх відповідно. Отже, щодо окупованих територій, наскільки я розумію, зараз це 49% області. То чи є у вас доступ до цієї території? Які основні скарги від людей ви чуєте? Активні бойові дії. Знаєте, якщо навіть до 24 лютого у нас була лінія фронту або лінія розмежування відносно стала, то зараз лінія фронту рухається. Так, вже має тенденцію вона до руху, де відсоток підконтрольної території нами збільшується. Але вона постійно в русі перебуває. Тому
доступ до тієї території, зв'язок з тими людьми, він неможливий апріорі. Проблема там, люди налякані. Чоловічого населення фактично немає, тому що їх ще в перші місяці війни, вибачте, вигребли в атаки на Маріуполь, Волноваху і так далі. Дуже велика кількість людей з Донецької області чоловічого населення загинули. Тому загинули або отримали увіччя різного ступеню тяжкості поранення. Тому з людьми це окреме питання, це буде проводитись окрема робота. Тиждень тому мною було вже презентовано відповідний документ. Це першочергові дії на деокупованих територіях. Це відновлення влади, план відновлення влади на деокупованих територіях. Він є затвердженим Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій і в подальшому нами буде використовуватись як робочий документ, в який ми можемо вносити правки. Це щодо взаємодії і з людьми вже на деокупованих територіях. Взаємодія з цими людьми буде після деокупації. Отже, якщо ми говоримо про деокупацію, то яка стратегія відновлення Донецької області, що потрібно для цього? І з огляду на реформу децентралізації в Україні, який вид допомоги ви, як голова військової адміністрації області, вважаєте найбільш корисним? У яких сферах вам потрібна допомога та співпраця? Однозначно, після деокупації території нам необхідно великий такий пул серйозних питань, це буде медицина. Це укомплектування медичними кадрами, сталими медичними кадрами наших лікарень. Це заклади освіти, це соціальна сфера, соціально-гуманітарна сфера і відновлення життєдіяльності по основним цим напрямкам, які я назвав, на всій території області. Звичайно, ми розглядаємо навіть два варіанти. Це варіант, коли заходимо і, наприклад, лікарні, які існували, вони будуть функціонувати, а ми їх будемо наповнювати своїм кадровим потенціалом. Це одне. Але в залежності від того, як ми будемо звільняти Донецьк, ми будемо розраховувати, чи будуть ці будівлі в лікарнях вцілілі і в іншій критичній інфраструктурі. Ми це також розраховуємо. Тому в першу чергу це функціонування об'єктів критичної інфраструктури, водозабезпечення, газозабезпечення, електроживлення на різні пори року, але як тепло, газ, вода, світло – це те, що необхідно людям, критично необхідно цілодобово 24/7 протягом всього календарного року. Далі медицина обов'язково, заклади освіти і далі вже працювати над економічними потенціалами. Це так само переформатування економічних підходів, тому що Донеччина настільки багатогранна в своїх економічному потенціалі. Це не тільки вугільна промисловість, це і важке машинобудування, металургія, коксохімічна промисловість, хімічна промисловість. Але з тією ступенню руйнації, яка є, наразі відновити її просто там через місяць-два неможливо. Тому формат необхідно змінюватись. Це будівництво, відновлення харчових кластерів, це сільське господарство, переробна і виготовельна промисловість на території області з акцентами зміщення на сільськогосподарську продукцію і виготовлення корисних копалень, які є, але ліцензовані з прорахованими ризиками. Це я вам так максимально стисло і комплексно повідомив. І отже, на все це, на вашу думку, піде 2-3 роки чи 5-7 років, от якщо ми говоримо про відбудову Донецької області? Я би брав перехідний період 5 років для того, щоб на цей період ми будемо розуміти, яка сфера у нас працює, наскільки у нас переформатований економічний потенціал області. Ми будемо розуміти, який ВРП, внутрішній регіональний продукт, ми формуємо в поствоєнний період, і після цього ми будемо вже розуміти, на який потенціал в подальшому ми виходимо вже з функціонуванням системи органів місцевого самоврядування. Тому що я також чітко є прибічником реформи децентралізації, функціонування
органів місцевого самоврядування, але на Донеччині з тією кількістю колаборантів і проблем, з якими ми всі зіштовхнулись, це фактично неможливо буде в поствоєнний період, тому я беру цей перехідний період близько 5 років. І останнє запитання: яка військова допомога необхідна для звільнення Донецької області? У вас є можливість якраз звернутися до міжнародної аудиторії. Я завжди дякував нашим міжнародним партнерам і скажу відверто, знаєте, перші місяці війни всі ми, і я не є виключенням, окремо там спілкуючись з командирами бригад, об'їжджаючи їх, я просто займався в тому числі постачанням боєкомплекту для наших підрозділів. Наразі всі заявки, які подаються, це і броньовані машини, танки, артилерія, реактивна артилерія, ракети дальнього середнього радіусу дії, вони всі заявлені. Звичайно, нам не вистачає літаків для того, щоб ми були більш успішні на своїх фронтах, і це слідувати чіткості і тим заявкам. Я добре знаю командувачів оперативно-стратегічних угруповувань військ і командирів бригад, тих, з якими там безпосередньо спілкуєшся, тому що військова адміністрація – це дійсно не просто ти займаєшся тільки цивільним. У тебе настільки симбіоз військового і цивільного життя, що я як військова людина розумію це, але мені здається, що тут просто займатися цивільними справами, не розуміючи те, що відбувається на фронті, і не розуміючи, як рухається і функціонуючи, це не буде давати результати. Тому всі заявки, які подаються нашими командувачами, паном Сирським, паном Тарнавським, вони повинні, моє бачення, забезпечуватись і виконуватись. Та кількість боєкомплекту, який необхідний, особливо в артилерійських снарядах, особливо в безпілотниках, це дуже велика проблема, і я є максимально долучений до цього процесу. Це і дрони камікадзе наші, FPV-дрони, і дрони-розвідники, вони вкрай необхідні. Ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, танки, наші такі переможні хаймарси і МЛРС, які дуже серйозно змінили ситуацію на фронті, безпосередньо на Донеччині. Їх наявність є, але є постійна потреба в боєприпасах, які заявляють наші військові. Я прошу їм слідувати. І в свою чергу я завжди дякував і дякую нашим міжнародним партнерам за цю надзначну, надсуттєву допомогу, яка безпосередньо і є одним з найважливіших важелів нашої перемоги. А головним важелем є наші захисники, наші Збройні Сили. Пане Павле, а я вам дякую за наше інтерв'ю. Бажаю вистояти і потім звільнити територію всієї Донецької області. Дякую вам. Дякую, до побачення. Thank you so much, and for more information, visit capa.org. Thank you for attention.